Ще раз добрий день, дорогі українці. Ось ми під'їхали до посольства Німеччини. Так же саме для передачі листа послу Німеччини, в якому описуємо нашу ситуацію. Що коли 17 жовтня рух визволення і інші патріотичні рухи вийшли до Верховної Ради з вимогою прийняття низки законів, які усунуть олігархат від влади, в цей же день генеральний прокурор Луценко дав команду на відкриття кримінальних проваджень на наших активістів, що входять в рух визволення. Слід зазначити, що ці активісти – це бувші ветерани війни за незалежність, в частності друг Хаммер, друг Гал і друг Бек з батальйону АУН. Зараз ми будемо звертатися до посольства, щоб у нас прийняли цей лист з їхніми фотографіями. Давайте пройдемо. Доброго дня. Нам треба від руху визволення передати листа господину послу Німеччини щодо ситуації, що склалася з політв'язнями в Україні. Добре. Єдине, що можу запропонувати, так, якщо дозволити, лист приймаємо ми і передаємо наверх, на городу, до керівництва. Якщо у вас немає попередньої згоди, то до вас ніхто виходить не буде. Так завжди робиться просто. Так, ви лишаєте лист, в нього він, звісно, не забудеться ніде, ми передаємо керівництву, передаємо послу, і потім вже, там, мабуть, чекати на реакцію. Я перепрошую, ви працівник... Я працівник посольства, а ви? Я активіст руху визволення. Зрозумів. Отже, ви передаєте нам лист? Так, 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 передаємо. Чому ви проводите реклама, підійдіть, будь ласка. Вот внутри, наверное. А, в двері закрыли. А, вот, правда, здесь. Спасибо, дякую. Добре, ми листа прийняли, передаємо його нашому керівництву. Дякую. Добре, дякую, до побачення.